Вже кілька тижнів поспіль налякані учні та схвильовані батьки штурмують черкаські книгарні у пошуках збірників завдань для підсумкових контрольних робіт та відповідей до них. Такий ажіотаж наприкінці навчального року породило саме Міністерство освіти, замінивши звичні директорські контрольні тестуванням. Воно й завдання підготувало, і добро на масовий продаж дало. Всі почали купувати ці жошти і готуватися, бо всі дуже переживають, як його здати, щоб отримати гарні оцінки. Оце єдиний магазин, якому я знайшла за цей тиждень ці зошити. Я об'їздила всі магазини майже в Черкасах. Тести діти писатимуть із 4 предметів – українська мова, історія, математика та іноземна. Аби бути всеозброєні, їм доведеться розкошелитися. Завдання з одного предмету коштує щонайменше 15 гривень, а відповіді – 10. За найскромнішими підрахунками, тестування від міністерства для одного учня потягне 100 гривень з кишені його батьків. Я вважаю, це лишня трата грошей, як завжди, наше правительство постаралось. Конечно, раньше, когда мы экзамены сдавали, книжки не покупали, но теперь другое время. Я вважаю, що ці книжки, що купляють, це просто грабунок. Ці інновації не дуже доречні. Їх, аби їх вводили на початку навчального року, то можна було б якось підготуватися, а в кінці року це ні, підготуватися не можна, і потрібно цей заново повторяти весь матеріал, який вчив. І додаткове навантаження. Я не задоволений цим, що зробили таку річ. Певним чином пугає, я ще, ну як, це здавати іспити, це нерви, ці всі. Ну це ж поспіхом нема, ми з Вінігородки взагалі приїхали. З Вінігородки взагалі такого нема, тут щось, хоч слава Богу, 3 екземпляри знайшли. У книгарні говорять, з постачанням посібників проблема. Видавництво не встигає друкувати на всіх охочих. Власне, це така величезна дурниця, яка чергова, яку придумало Міністерство освіти, воно все-таки йде на руку не учням і не їхнім батькам, а тому, хто сидить зверху і рахує папірці. Не купувати ані посібників, ані розв'язників, закликає директорка Департаменту освіти та гуманітарної політики міськвиконкому Ірина Топчій. Мовляв, це звичайний контроль знань на загальнодержавному рівні. Проходити ці контрольні роботи будуть в класах, в тих самих, де діти навчаються. Вчителі, які їх навчали протягом року і зазвичай проводили директорські контрольні роботи, будуть проводити і ці контрольні роботи. І перевіряти їх буде той же самий вчитель. Ніяких комісій створюватись не буде. Ніхто не буде там відслідковувати, наскільки діти там чи списали, чи самі написали, чи як це все буде проходити. На це розраховує 6-класник Анатолій. Він вже запасся підручним матеріалом. Посібник з відповідями я купив для того, щоб було ті завдання, які важче вирішуються, щоб можна було і скатати, і так легше запам'ятати, не вирішуючи. Вчителі не проти такої форми контролю, утім нарікають, що їх пізно попередили. Тестування заплановане вже з 10 до 20 травня, а навчальні програми розраховані до кінця травня. Ми пришвидшили темп нашої роботи обов'язково. Займенник, сьогодні ми даємо тему займенник, і якщо я мала раніше давати 2 займенники за урок, то на минулому уроці ми розглянули їх набагато більше і працювали вже в іншому режимі. Доводиться коректувати і свою роботу, і роботу дітей для того, щоб встигнути і для того, щоб якісно написати роботу. Ольга Скорик, Роман Буша, Віка Новини.